Зареєстровані в квартирі родичі, які насправді не проживають з вами, тепер можуть стати перепоною на шляху отримання субсидій. За новим порядком нарахування державної допомоги враховуються доходи всіх, хто зареєстрований у приміщенні, навіть якщо не проживає там. З такою ситуацією зіткнулася сім'я Оксани, коли вирішила оформлювати субсидію. Зарплати у нас були более-менее нормально, среднего уровня, нам хватало заплатить за квартиру, а в связи с повышением тарифов на тепло, на газ, и то, что прогнозируют еще повышение цен с мая месяца, мы уже просчитали, что мы уже будем не в состоянии, это будет очень накладно, вся зарплата будет уходить за оплату коммунальных услуг. Оксана, вивчивши новый порядок, зрозуміла, не все так просто, як обіцяли. Проблема состоит в том, что значит, в нашей квартире прописано три члена семьи, я муж и дочка, вот, все работающие члены семьи, но она работает в Киеве. Вот. И в данной ситуации я не знаю, как будет там субсидия или не будет. Для тех, чьи родичі працюють чи навчаються в іншому місті чи країні, правила змінилися чи не найбільше, і не в бік спрощення. Вихід – отримати довідку про те, де реально живе зареєстрований родич. А також підтвердити, що він сплачує там за житлово-комунальні послуги. До того ж, у квартирі чи будинку мають бути встановлені всі лічильники. Але й при цьому остаточне рішення про надання субсидії виноситиме комісія. Субсидія буде призначатися на підставі рішення комісії, за актом обстеження, за умови наявності засобів обліку в цій квартирі. І якщо людина підтверджує довідками, що дана особа проживає, навчається, працює, відбуває покарання або знаходиться в довготривалому відрядженні або на лікуванні, і то, що вона там сплачує житлово-комунальні послуги. Тож, якщо зареєстрований отримує доходи нижче прожиткового мінімуму, невелику пенсію чи стипендію, простіше в декларації просто вказати його доходи. Тоді всі перипетії з довідками з інших міст чи наявністю лічильників вас не стосуватимуться. Якщо ж зареєстрований член сім'ї проживає не в іншій адміністративно-територіальній одиниці, а в межах міста, то його заробітки та інші прибутки в будь-якому випадку враховуються в сукупний дохід родини. В ситуації, якщо разом проживають дві сім'ї, окремо доходи вони можуть рахувати лише якщо мають окремі особові рахунки і сплачують комуналку порізно.